Але далі ми продовжимо розмову про те, що робить росіяни на українській землі, про всі ті злочини, про їхню фіксацію і про невідворотність, як ми вважаємо, покарання. Про це будемо говорити з Іриною Діденко, начальницею спеціалізованого управління Офісу Генерального прокурора в Україні. Вітаю вас в нашій студії. З кожним звільненим сантиметром української землі ми бачимо зростаючу кількість злочинів російського окупанта. І оце відчуття, що постраждав чи не кожен українець, хто був на звільнених територіях. Що це дає вам особисто? Що крає серце особливо, коли ви дізнаєтеся цієї історії? За кожен злочин, до нього не можна бути просто спокійним. За кожною родиною, в кожній будівлі після деокупації, що відбувається? Після Збройних сил заходять прокурори, слідчі, які фіксують всі воєнні злочини. Кожна хата – це окрема трагедія. Це пограбовані сім'ї, це розвалені будинки, це зґвалтовані жінки. Власне, наші групи виїжджають і розслідують всі злочини в контексті. Тому що навіть злочини сексуального насильства, вони не відбуваються просто самі по собі. Спочатку окупанти заходять, залякують родину, грабують, гвалтують. Кожна історія насправді унікальна. Наші люди чомусь думають, якось це така стереотип насправді, що гвалтують тільки молодих людей, молодих дівчат. Насправді це не так. Я хочу буквально з недавніх наших виявлених фактів, тому що ми виявляємо, люди не мають ще куди звертатися, вони звертаються до нас, тому що ми ходимо буквально по вулицях і з ними спілкуємося. Наприклад, це на Донеччині повністю розвалений населений пункт, люди досі живуть в підвалах, бо у них більше нема де жити, тільки в підвалах. Там немає ні світла, ні зв'язку, ні води, нічого. І жінка 60 років, вона не виїхала, тому що вона доглядає свого батька, який не може пересуватися. Вона була зґвалтована. Їй 60, більше 60 років, і вона досі там проживає, вона досі опікується за свого батька. Інший випадок, 72 роки, до жінки прийшли вночі, її гвалтували, поряд з нею проживала її донька. Коли гвалтівник вийшов з будинку, він сказав, що повісив гранату на двері, і вона зірветься, як тільки вона вийде звідти. Вона вилізла у вікно лише під ранок, і з її сліз її донька почула, і вони змогли вже її якось обійняти, допомагати. Зараз з ними працюють психологи і інші. Ще така історія, яка от мені найбільше вразила, це жінка 40 років, це мати трьох дітей, це Харківщина. Були вони довго під окупацією, і вона їхала просто велосипедом через блокпост, там був бурят, він на неї накинувся, хотів її гвалтувати, повалив. Вона каже, я розуміла, що все, ну, що мені життя вже більше не буде. Вона зробила відчайдушний крок, вона його відштовхнула, каже, я бачу спереді поле, воно повністю заміноване. Вона каже, я думаю, краще я побіжу в поле і зірвусь на міні, чим зараз зі мною це трапиться, і він мене уб'є. Вона туди побігла, вона впала туди, він злякався за нею просто бігти. Таким чином вона через деякий час змогла доповзти до свого будинку і просто вижити. Кожна з цих історій не може не торкати душу. Пані Ірино, це жахливі речі, з якими доведеться жити і людям, і їхнім родинам, і сім'ям. Наскільки складно такі історії знаходити, документувати і доводити до логічного завершення. Скільки таких історій може бути в принципі? Їх дуже багато насправді. Ми говоримо зараз про офіційну цифру 208 фактів, які нами зафіксовані і підтверджені, але це виключно ті провадження, де люди готові свідчити і заходити в кримінальний процес. Ми всім пояснюємо, що це теж непроста доля, непростий шлях, тому що треба буде повторно пройти допити, так, повторно розказати свою історію. Але кривник має бути покараний. У нас навіть з 208 наших виявлених фактів 61 факт розкритий, тобто ми встановили гвалтівників. Ви знаєте, хто це робив? Так, ми знаємо їхні обличчя. Агресора. І навіть коли постраждала людина хоча б впізнає свого гвалтівника, це вже якась для неї сатисфакція, так, що ми працюємо, ми можемо встановити і можемо притягати до відповідальності. Яке покарання за такий злочин передбачено українським законодавством і як можна притягнути до відповідальності того бурята, який, якщо і залишився живий, та повернувся до себе додому?
З покараннями, звісно, складно, ми всі це розуміємо, тому що переважна більшість наших рішень судів буде заочними, тому що їх фізично зараз немає. Деяка частина з них вже й не живі, тому що Збройні сили України винесли їм свій вирок. Разом з тим, покарання може бути різне, від 15 там, до довічного позбавлення волі, в залежності від обставин скоєного злочину. Але головне і ключове, по-перше, мати це рішення. По-друге, мати фактаж для того, щоб притягнути не виконавця. Не виконавцем же єдине. Ми всі прекрасно розуміємо, що це як не з толерантності, то за вказівки керівництва вчиняються ці злочини. Нам хочеться притягнути, власне, вище політичне керівництво за такі рішення і таку підтримку. Як це ми можемо довести? Як ми можемо довести, що конкретний командир дозволив конкретному підлеглому вчинити сексуальний злочин? Ми це доводимо дуже ефективно. По-перше, в нас є самі факти, де постраждалі чули, як командири віддавали накази це робити. В нас є факт, де командир разом з підлеглими гвалтував жінку по праві першості першим. Да? Бо він командир, а потім всі решта. Збираючи всі докази по всій території України, ми прекрасно бачимо, що знаючи, що відбувається, вони все одно продовжують чинити ці дії. Про що нам це говорить? Сексуальне насильство, до речі, це самий незручний злочин для росіян. По простій причині, тому що вони можуть своїм медіа якось пояснити обстріл, да? Не туди прилетіло чи ще щось. Пояснити сексуальні злочини вкрай важко. Ну, а тим більше сексуальні злочини збоченців, тому що, наскільки я розумію, не лише жінки страждають від такого виду насильства. Немає жодної захищеної категорії громадян. Постраждалі і жінки, і чоловіки, і діти. Віком від 4 до 83 років. З чоловіками взагалі окремий вид сексуального насильства – це їхнє постійне тортування електрострумом по геніталіях. Після чого в наших хлопців серйозні проблеми зараз зі здоров'ям і так далі. Це дуже болюче. Це саме улюблене, що робить ФСБ. От вони люблять цей вид катування, і вони, хлопці розказували, вони отримують прямо якесь шалене задоволення від того, коли тобі так болить. Якою людиною, якщо можна назвати їх людиною, треба бути, щоб дозволяти собі такі, знаючи, що за це може бути покарання? Чи це від безкарності? Ми, коли опитуємо людину, нам важливо, щоб вона впізнала, да, ми опитуємо зріст, розріз очей, там форма обличчя. На що, до речі, одна з потерпілих так і сказала, яка різниця, яка в нього форма обличчя, якщо це не людина, це звір, і це гірше, ніж звір. Ви фіксуєте залежність від того, як довго наші території під окупацією і кількість, і, можливо, там частоту таких злочинів? Абсолютно. Дуже проглядається, дуже видно на Херсонській області, як прикладі, що було би з Київською областю. Тому що після перших днів окупації відбувається зґвалтування, да, класичний вид сексуального насильства, а потім просто відбувається систематизація дій, забираються наші жінки по гендерній ознаці, їх тортують і кажуть, передавай привіт своєму сину, брату, який на підконтрольній Україні території. Це просто от такий як каскад подій, спланованих дій, розумієте? І, на жаль, ми можемо тільки уявити, що відбувається зараз на теперішніх окупованих територіях. Чи є сексуальний злочин військовим злочином? Як до цього ставиться міжнародне законодавство? І чи це є причиною або підставою вважати таку людину військовим злочинцем? Воєнним. Це воєнний злочин, визнаний в усьому світі як воєнний злочин. Так. І, відповідно, міжнародне законодавство так само буде розповсюджуватися на ту людину, якщо цей факт буде доведено. Звичайно. Яким чином Україні добиватися справедливого покарання? Документувати, якісно документувати. Чим ми відрізняємося від Російської Федерації? Всі наші розслідування абсолютно прозорі. Ми залучаємо міжнародних експертів, нам нема чого боятися. І вони можуть побачити прозорість наших доказів, розумієте? От саме по протоколу міжнародного зразка збирати докази і доводити в міжнародних судах провину керівництва. Чи ви відчуваєте міжнародну допомогу у такій фіксації в роботі вашій і чи можемо спиратися на міжнародну допомогу? Безмежно.
Безмежно. Ви щоб розуміли, просто навіть у моєму підрозділі всього 7 прокурорів, які документують ці факти, так? Так навколо нас близько 100 експертів міжнародних, які дійсно знають, що таке міжнародне гуманітарне право, як його застосовувати, які нам дуже допомагають в розслідуванні. Тому я завжди кажу, нас не 7, нас мінімум 107. Для них це теж досвід, для них це теж можливість убезпечити це в майбутньому? Так, шалений. Тому що ми один з перших конфліктів, де ми от на стороні добра, скажімо так, із усім цивілізованим світом готові документувати ці злочини. Пані Ірино, можливо, не всі про це думають або ж і не хочуть про це говорити, але чи має бути якась компенсація людини, яка зазнала сексуальної наруги, постраждала від агресора? Чим ми можемо їй допомогти? Обов'язково. І не тільки в моральному плані? Обов'язково. Зараз, навіть зараз, поки ми ще чекаємо, поки будуть репарації справжні, весь світ цивілізований об'єднується навколо проміжних репарацій і допомоги постраждалим. Це, як ви правильно сказали, і психологічна допомога, і медична допомога, і навіть адресна матеріальна допомога. Людям допомагають відновити їхні будинки, тому що, правильно вони говорять, ми не будемо свідчити, поки мені холодно, вікон немає, вікна розбиті. Тобто спочатку цей компонент, потім вже тільки досудове розслідування. І далі ця допомога повинна продовжуватися, і репарації також у нас заплановані із законодавством, в тому числі ми співпрацюємо з Верховною Радою, з урядом. І вони зараз напрацьовують якраз законопроект, який дав би змогу отримувати відшкодування цим людям. Мені не йде з голови цифра в 208 підтверджених випадків. І ми всі розуміємо, що таких випадків, на жаль, може бути набагато більше, набагато. Так? В рази. Знову ж таки, дивлячись, як себе поводить окупант з нашими дітьми, як він себе поводить і про що він не думає, коли він, що він робить з нашими землями. Але з іншого боку, чи можемо ми закликати наших людей, незважаючи на те, що вони пережили, все одно свідчити? Навіть маючи небезпеку там утримати якийсь осуд від суспільства та від знайомих, чи все ж таки це важливо з точки зору доведення до справедливості цього злочину? Дуже важливо. Постраждалі, які зараз з нами працюють, які зайшли в кримінальний процес, які працюють з психологом, вони віддають нам зворотній зв'язок і кажуть: дякуємо вам, тому що, по-перше, нам стало набагато легше. Ми відчуваємо себе потрібними, ми відчуваємо себе захищеними, ми отримуємо допомогу і ба більше. Ми тепер можемо допомагати самі. Це дуже важливо. І знову ж таки, я зараз думаю про ті території Херсонщини, які зараз, окрім того, що окуповані, вони ще й залиті водою, і наші жінки там, наші люди, вони там сам на сам з агресором, з окупантом, він озлоблений, він нелюд, і насправді цим є, мабуть, ще більший рівень небезпеки для наших людей, які там зараз перебувають. Можливо, їх якось можна убезпечитися, можливо, ви даєте їм поради, якщо є такі поради, як себе поводити? Зі свідчень тих, кому вдалося чудом виїхати з окупованих територій вже зараз, вже в цьому 2023 році, вони свідчать про те, що щодня відбуваються ці злочини, щодня. Спочатку починають з якихось активістів, лідерів думок, з проукраїнською позицією, а потім йдуть просто в кожну хату і вчиняють ці злочини. Важко. Єдине, що це віра в ЗСУ і будь-якими шляхами повертатися на підконтрольну територію. Якщо знову ж таки підійти до сухої статистики, якою може бути частка сексуальних злочинів в загальній частці доведених злочинів? Так, під час збройної агресії. Не буду оперувати цифрами якимись, щоб не було маніпуляцій. Я просто наведу один приклад. В одному селі Київської області двоє росіян, вони просто за буквально 3-4 години, вони 4 хати і 5 сімей було зґвалтовано на одній вулиці. От вони просто пройшлися, гвалтували дочку на очах у мами, маму на очах у дочки, неповнолітню дівчинку і так далі. Тобто це один епізод, там 11 потерпілих за кілька годин в одному селі Київщини. Ми можемо просто уявити, що відбувається в масштабах насправді. Чи можемо говорити, що кожен росіянин – це потенційний зґвалтівник або потенційний злочинець на сексуальному тлі, який потрапляє на українську територію? Звичайно. Тим паче, що вони підтримуються своїми родинами.
Я не знаю, чи є у вас поради, що робити, окрім однієї поради, вірити в Збройні Сили України і сподіватися, що кожен гвалтівник, він все ж таки отримає справедливе покарання. Пані Ірино, дякую вам за розмову.